Ух ты! Есть контакт, видели? Да, кошмар. Вообще в мясо. Вообще капец, чё? Смотри, смотри. Ой, хорошо, что я не поехала. Дебил, блядь! Сказал, не надо тормозить. законодавчому рівні закріпити термін країна-агресор. Компаніям держава йтиметься про ті, які запроваджують санкції, заборонять вести бізнес в Росії. Українці зимуватимуть з теплими батареями, заявляють у Міненерговугіллі. Температуру нижче санітарних норм опускати не будуть. Потім людей відомство просить не забувати. Я заснял, прикинь. Сохрани. Красава, надо сохранить. Выйти пытается еще нахуй.